Окрім цього, значна робота була проведена для покращення умов у стаціонарах міста. Зокрема, у Вінницькій медицині був зроблений революційний крок – створено лікарню швидкої допомоги. На її базі працює ряд сучасних відділень, де надають допомогу пацієнтам з політравмами. До 2008 року такого лікувального закладу у Вінниці взагалі не було. Тепер це повноцінний медичний блок, де є реанімація, достатня кількість операційних, окремі кімнати для прийому пацієнтів із травмами та переломами, сучасне мобільне обладнання. Кроком до норм міжнародної медичної спільноти стало відкриття на базі центру матері та дитини перинатального центру. Це реанімаційне відділення, у якому виходжуються недоношені діти вагою від 500 грамів. Окрім цього, Вінниця стала другим містом України, де на базі центру матері та дитини створено кабінет ендокринної гінекології та мамології, в якому прийом проводить лікар-акушер-гінеколог. Здебільшого в українських лікарнях діагностикою та лікуванням захворювань молочної залози займаються хірурги. Обстеження проводиться на сучасному мамографі, який може виявити злоякісну пухлину діаметром 0,1 міліметра за 3-4 роки до клінічного прояву. Для збереження репродуктивного здоров'я вінничанок минулого року на базі пологового будинку номер 2 відкрито міський сучасний центр патології шийки матки. Тут проводиться діагностика та хірургічне лікування з використанням радіохвиль, озону та інших фізіотерапевтичних методів. Не забули і про найбільш вразливих мешканців обласного центру – ветеранів Великої Вітчизняної війни. У 2009 році своєрідним подарунком до Дня Перемоги стало відкриття спеціалізованого відділення для лікування та медичної реабілітації інвалідів війни. Перебування у такому в повному обсязі оплачується з міського бюджету. Не можна не згадати і про безпрецедентну благодійну акцію «У тебе є серце, не будь байдужим», в якій у 2007 році взяли участь значна частина міської територіальної громади, серед яких і підприємці, і прості мешканці. Вінниця була одна з небагатьох місць України, де коронарографія і стентування не проводились. І тому, коли ми звернулися до Вінницького міського голови Володимира Борисовича Гройсмана, розповіли йому про проблему, він відгукнувся, зрозумів нас, медиків міста Вінниці, кардіологів, лікарів загальної практики. І за його ініціативи була проведена ця акція благодійна, тому що на той час коштів в бюджеті не було. Це була непроста акція. Слід було переконати людей необхідності цього апарату. І на сьогоднішній день ви можете пересвідчитись в тому, що центр функціонує завдяки тому, що ми маємо цей апарат, ми маємо професійний склад лікарів. І знову ж таки, це було завдяки тому, що люди повірили владі, люди повірили лікарям, люди повірили безпосередньо міському голові і створений такий центр. Звичайно, у медичній галузі України на сьогодні існує чимало проблем. Однак, Вінницький міський голова Володимир Гройсман наприкінці 2009 року заявив, що Вінниця, не чекаючи реформи у системі охорони здоров'я на державному рівні, розпочинає власну реформу на місцевому рівні. Тож, що чекає на галузь у майбутньому? Першою проблемою, яка потребує вирішення для покращення якості медичних послуг, а саме такий пріоритет визначено для галузі у концепції перспективного розвитку міста Вінниця-2020 – це покращення фінансування. У розвинутих країнах працює єдиний механізм, який забезпечує належну матеріальну основу медичної галузі і водночас контроль за якістю медичних послуг – це механізм страхової медицини. В Україні обов'язкового медичного страхування поки що немає, хоча такий перехід визначено у запропонованій урядом програмі реформування. Вінниця вирішила піти вперед і створити муніципальну страхову компанію. Місто вже у цьому році планує придбати акції діючої компанії. З цією компанією у людини укладений договір, відповідно до якого страхова компанія повинна сплатити необхідну медичну допомогу для відновлення здоров'я цієї конкретної людини. І якщо впродовж року людина захворіває будь-чим, але що має відношення до цього договору, бо є певні виключення, звичайно,
Тоді повністю і обстеження, і лікування, і діагностика, і підтримуюча терапія сплачується за рахунок страхової компанії. Включення в цей ланцюжок хвороба, спеціаліст, лікування страхової компанії дозволяє ввести додаткові джерела контролю за якістю і обсягами наданої медичної допомоги. Страхова компанія не зацікавлена в тому, щоб її клієнти хворіли довго і з ускладненнями. Тому що чим довше хворіє людина, тим більше коштів витрачається на її лікування. Тому страхова компанія буде направляти до того спеціаліста і вимагати такої схеми лікування перевіреної, яка дає найшвидший і найдовший ефект. Страхова медицина дасть можливість залучити додаткові кошти і на оплату праці медичних працівників. Одночасно необхідно змінювати підхід і до організації їх роботи. У 2010 році запроваджено ще один унікальний для України механізм – систему публічного заміщення вакансій у закладах охорони здоров'я на основі відкритого конкурсу. Конкурс, який запроваджений міським головою, він за основною метою має на собі залишити в місті кваліфікованих кадрів. Засідання проводяться в середньому раз у місяць, раз в півтора місяця. Лікарі попередньо здають всі документи, які необхідні для цього конкурсу. Враховується середній бал атестата, середній бал виписки із диплома, оцінок, які отримав лікар. А також проводиться співбесіда з фахівцями, які є членами конкурсної комісії. Місто Вінниця буде піонер в цьому напрямку. Це не лише відбір кращих. Ви скажете, а що ж робити з гіршими? А з гірші хай тянуться. Тому що лікар не може вчитися на трійку. Лікар повинен вчитися на четвірку і п'ятірку, тому що за лікарем стоїть життя людини. Для покращення якості лікування та підвищення контролю за його відповідністю існуючим нормам заплановано запровадження електронної медичної картки пацієнта. Цей проект наразі опрацьовується спільно управліннями охорони здоров'я та інформаційних технологій міської ради. Електронна картка пацієнта – це та інформація, яка, в принципі, ведеться в кожному закладі тільки на бумажному носії, а ми плануємо в електронному варіанті. Тобто, історія хвороби, весь анамнез захворювання, всі дослідження, всі огляди вузьких і, скажімо так, широких спеціалістів широкого профілю. Тобто, вся та інформація, яка про стан здоров'я є наявна в медичній документації, повинна ввестися в електронну медичну картку. Це дасть можливість, в першу чергу, на мою думку, це підвищити якість медичної допомоги. Чому? Поясню. Тому що буде доступна інформація в інших закладах, іншим фахівцям. Тобто не потрібно передавати амбулаторну картку чи історію хвороби. Весь той об'єм досліджень чи оглядів пацієнта буде доступний до любого лікаря, до якого пацієнт буде звертатися за медичною допомогою. Ми вирішили впроваджувати електронну медичну картку в системному варіанті. Тобто, щоб кожен заклад працював в цій системі. Сам пілотний проект коштує орієнтовно для нашої галузі близько 10 мільйонів гривень. Але ми будемо поетапно рухатися, почнемо із невеликих закладів, відпрацюємо повністю цей заклад в цьому напрямку і будемо рухатися поступово, щоб охопити буквально всі заклади і все населення нашого міста. І, звичайно, планується не меншими, ніж у попередні роки, темпами продовжити переобладнання лікувальних закладів міста, приведення до ладу їх приміщень, подальший розвиток невідкладної та первинної медичної допомоги. До процесу реформування міської системи охорони здоров'я планується залучити закордонних фахівців. На даний момент ведуться переговори про отримання такої фахової підтримки з містами-побратимами Пітерборо, Великобританія, Кельце, Польща, Санкт-Петербург, Росія, міжнародними організаціями та фондами. На підтримку реформи місто сподівається і з боку проєкту, який розпочинається в Україні за участю Всесвітнього банку. Адже Вінниччина разом з Дніпропетровською областю увійшла до числа двох пілотних регіонів в рамках державної програми реформи галузі.
Очевидно, що у реформуванні системи охорони здоров'я не повинен залишатись осторонь і Вінницький район, адже багато його мешканців працюють у місті і повинні мати можливість скористатись тими лікувальними послугами, які надаються городянам. З іншого боку, за межами міста знаходиться чимало дачних ділянок, де проживають родичі та близькі багатьох вінничан. Вони теж повинні мати право користуватись послугами міської швидкої допомоги. І ще одна важлива тема, про яку йде мова в концепції «Вінниця-2020» – профілактика. Усі зусилля по приведенню до належного рівня медичної галузі будуть марними, якщо не зміниться ставлення людей до власного здоров'я. Формування моди на здоровий спосіб життя, соціальна реклама, робота з молоддю з приводу профілактики шкідливих звичок, розвиток інфраструктури спорту – ось далеко не повний перелік заходів, які планується реалізовувати паралельно з заходами, спрямованими на покращення роботи лікувальних закладів. Ось і все, якщо говорити коротко та лаконічно про розвиток медичної галузі у Вінниці за останні роки. У наступній нашій передачі мова піде про вінницьких дітей та їх майбутнє. Наприкінці 2009 року Вінницька міська рада затвердила і прийняла програму «Вінниця – місто дружнє до дітей». І зовсім нещодавно взяли саме цю програму за основу у формуванні однієї з головних стратегій розвитку міста «Вінниця-2020». Та про все це вже за тиждень на телеканалі «Віта» о 21 годині для вас знову буде програма «Вінниця – минуле, сучасне майбутнє». На сьогодні я прощаюся з вами. На все добре.